Вам покажу, чому не слід вірити коментарям, які пишуть. Пам'ятаєте це відео? Це коли робимо усилення ригля для того, щоб зняти ці колони. Заказчик захотів, щоб колони йому мішають. Ти маємо їх забрати і розіб'ємо колони. А там зверху стіни і ще й поверхи. І от таким способом ми їх підсилюємо. Я замету зараз. От всі писали, що розвалиться, робити не можна, мамки не інженер. Я веду, що 99% коментаторів дупля не відбувають, про що вони пишуть і що вони коментують. Але ми їх зняли, ті несучі колони, укріпили ріги. Казали, завалиться хата. Помните коментарі, ви писали мені? Мамкін інженер, а там ще два поверхи зверху. І все на цьому ригелі. Ми вели його ще не укріпляти. Які здоровенні колони були, бачите? Тому не слід вірити коментарям і читати їх сліпо, що все так погано. Хата стоїть на місці. Що скажеш, диванний експерт, ти ж краще знаєш.